сертифікати Бі2, заходи щодо Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом та тренінг з основ подолання гендерного насильства у рамках міжнародної кампанії «16 днів проти насильства». З вами новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І ми розпочинаємо! П'ять курсантів та 4 студенти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, які у січні 2022 році розпочнуть навчання у Кінстонському університеті в рамках європейської програми обміну студентами Erasmus+. 9 учасників проєкту успішно склали тест на визначення рівня володіння англійською мовою, отримали сертифікати Б2, що підтверджують відповідний рівень знання англійської мови. Начальник Інституту післядипломної освіти Володимир Слободяник привітав учасників програми та побажав не зупинятися на досягнутому. Щороку, 1 грудня, в Україні відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Проблема епідемії ВІЛ-СНІДу продовжує залишатися актуальною через низьку відповідальність та непроінформованість громадян. Тому, маючи на меті привернути увагу осіб, позбавлених волі, до проблеми ВІЛ-СНІД, курсантам університету було проведено низку тематичних лекцій. Допоки не існує вакцини чи можливості лікування, основними завданнями профілактичної роботи залишається розповсюдження інформації, захист себе та інших, розвиток поведінкових навичок. Здобувачі вищої освіти та науково-педагогічний склад університету впродовж тижня відвідували низку заходів, приурочених дані всеукраїнській акції «16 днів проти насилля». Період проведення акцій створює символічний ланцюжок, поєднуючи заходи проти насильства стосовно жінок та дії щодо захисту прав людини, нагадуючи, що будь-які прояви насильства над людиною, незалежно від її статі, є порушенням прав людини. Третього грудня курсанти, які навчаються за освітньою програмою «Цивільний захист», мали можливість послухати лекцію директора Інституту внутрішньої безпеки Головної пожежної служби у місті Варшава Роберта П'єца. Лекція була присвячена моделюванню загроз виникнення надзвичайних ситуацій та відбулась в рамках наукового стажування викладачів польського закладу вищої освіти. Асистентом лектора була ад'юнкт університету спеціальності екологія та викладач кафедри екологічної безпеки Ірина Кочмар. Цей тиждень був насичений подіями, які вкотре нагадали нам, які вразливі жінки перед домашнім насильством і які беззахисні діти перед ним. Ми з вами мусимо докласти усіх зусиль, аби ці теми піднімались лише у лекційних залах та аудиторіях. Бережіть себе і до зустрічі наступного тижня!